А наша інтелігенція, яка усе час емігрувала в Америку, а то ми вертаємося до Емілія Кубика. У них ані вопроса не було в Америці, яким язиком писати? Народним. Емілій Кубик фактично продовжує традицію общества Уніо, новинки наука. Треба чітко розуміти, хто був носій мадярського язика у русинському оточенню дома? Священники. Греко-католицькі священники, які деколи говорили по-русинськи, але у церкві по час казання. Вони виходили з церкви, вони йшли, прочитаємо Фенцика, прочитаємо його твори, де він досить негативно показує так, образ русинського священника, 3 генерації так, священників, де ми бачимо, що русинський священник у першій генерації був пов'язаний із селом, із життям простих людей, із їхніми бідами. А у другій, у третій генерації вони вже йшли до мадярського клубу. Вони бесідували по-мадярськи. Вони хотіли знайти собі деяку мадярочку в жони. Тобто вони асимілювалися в мадярському оточенню, бо воно давало що? Воно давало гроші. Але в Америку йшли прості люди. І вони несли туди свою народну культуру. То село, це той варош, де люди, фактично братська організація, бо Америка не давала гроші на церкви. Це братська організація сама мусила позбирати гроші, назбирати туди гроші, поставити церкву і так покликати священника. Священник приходив уже в новий соціум, який сформувався в американському демократичному обществі, і там була свобода слова, свобода печаті. Зато русини мали 70 новинок, і кожна із них мала своє видження, свій язик, своє представу, яким має бути літературний стандарт, писемний стандарт русинського язика, якого має бути політична лінія. Зато ми говоримо, що, приміром, тут священник, його життя було детерміноване політичною нацією або титульним народом. В Америці у русинського священника не було над головою титульної нації, яка би на нього тисла, але була своя русинська громада. Емілій Кубик, а не в голову йому не прийшло брати якийсь язик іскусственний, неприродний. Він це родив і фактично священником довгі роки робив, поки ще робив тут. Він в долині річки, долина річки Топлі. Ми знаємо, тепер самий великий варош, там є теж велика русинська громада, то є Вранов над Топлю. І от він, коли прийшов до Америки, а його покликали свої люди, які прийшли там. І він прийшов поміж свої люди, романи він і оповідання. У нього прекрасні оповідання. Я хочу сказати, що я думаю, що одна з головних цілей – вернути ту літературу домів. А він пише не лише за наших людей в Америці. Це за наших людей в Старому світі. Він пише народним язиком. Але коли він уже подойметься до того, що він пише не маленьке оповідання, не маленький куций стишок, а цілий роман «Сага», де дія відбувається три генерації, 60 років історії Подкарпатської Русі. Починається з того, що молодий хлопець, якому там на момент, коли умирає отець, а мати втіче із села, так, йому було лише 6 років. Дома, фактично, сага Марко Шолтес – це історія 60 років історії Подкарпатської Руси. Ви знаєте, що за часів Угорської держави, що Вранов, що Мукачево, що Михайловці, це ніяких границь не було. Значить, училися всі в Ужгородській духовній семінарії, поки йшли вчитися у Будапештську духовну семінарію, в Шитків'єдну, інтелігент. Це була Мукачевська, це Пряшевська єпархія. І от він пише за тих людей, за їхнє життя, але пише народну бесіду. Але написавши роман, він зробив чудо. Він фактично випестував літературний стандарт русинського язика.
І Лем, знаєте, чого не було? Нате, вернутися домів із тим романом, опублікувати його на 20 тисяч. В 20-ті роки наші люди масово все читали.